ще штадені. Пенкта Валанда Вакаро. Тарквірєюсі плєкс конфліктас. Мене патікалас було класіка, о пас я було ще на кровець. Пасікелес шикнюс. Конкуренція там паня пакеляма. Пасіпутас. Манау, кад тоқ жмогус тікрай нера вертас тапти Литовос супершефу. Na, aš sakau, ką galvoju. Ir pirmosios ašaros siekiant Lietuvos superšefo titulo. Tiesiog nu, trūko sekundžių. Gaila labai.